зараз хочете зв'язку, повні состави, так сказати, ми готові працювати і приступаємо до роботи. Перше питання. Передострокове припинення повноважень депутата Київської міської ради 7-го скликання. Да. Продострокове припинення. Дострокове припинення повноваження депутата Київської міської ради 7-го скликання Шушмана Андрія Васильовича, окремо депутатом Київської міської ради від Київської міської партійної організації «Народна партія». Реформувати Київську міську виборчу комісію про дострокове припинення повноважень депутата Київської міської ради 7-го скликання Шушмана Андрія Васильовича. Особиста заява, так? Є особиста заява, так, ваші екземпляри, подивіться, будь ласка. Є особиста заява Шушмана. Так, є заява на розгляд, так сказати, трохи депутатських постійних комісій, сесії і так далі. Даний проєкт рішення висить на сайті міської ради. Є особиста заява, тому ми підготували рішення. Ну, через цю комісію пропустимо, щоб депутатську комісію зняти. Значить, після прийняття рішення буде звернення до територіальної комісії, а територіальна комісія буде визначати, що до чого... Зараз, Надіна, у Константіна не буде. Хто прийде по спискам Народної партії, слідуючий кандидат, це Степан Олег Володимирович. Але це буде там рішення вже ж партійної організації. Територіальна комісія. Нам уже потім територіальна комісія буде інформувати на сесії міської ради щодо кандидатури. Пропоную винести на сесії міської ради, прошу пожалуйста. Друге питання. Про прийняття коштів та здійснення видатків місцевого бюджету з охорони здоров'я бюджету Київського району до бюджету міста. Відповідно до статті 23 бюджетного кодексу, можна заслухати. Своїми словами, доступно. Це субвенція медична. З державного бюджету виділяється на місто своя субвенція, з державного бюджету на район. Район із своєї медичної субвенції, мирним способом, щоб вони 54% із своїх коштів перерахували нам на обслуговування населення в стаціонарних відділеннях, амбулаторних служб, невідкладного допомогу. Оксана Володимирівна, ви зараз озвучили цифру 54, 53 чи 4? 3-4. Просили 54. Тут у нас написано 53. Випросить 54. Прошу року 53. Минулому року 53% це було 8 мільйонів 700. У мене в кабінеті. В письмах ми, допустимо, спілкували з нашими фінансистами, то за мусами писали, що їх було 400, збільшили суму фінансування. А фінансові відділи району посовітувалися з нами і вирішили, що краще писати відсотку відношення, тому що ми не знаємо, яка буде сума. Ми плануємо ще бюджет, ми не знаємо конкретної суми, яка буде на 17 рік бюджетна. І для того, щоб в будь-якому випадку ця сума була, то просто відсоткове відношення. А вдруг буде більша сума коштів? А вдруг менше? А вдруг менше? Ми не зможемо більше взяти, тому що те, що їм залишається, це їм на їхню зарплату, не дарманну світу, і тому реально це така сума. І до цього року все йшло через Міністерство фінансів. Нам районі Міністерства фінансів затвердили офіційний міжбюджет на перепис усунення коштів. Зараз воно трошечки змінилося, що займається що охорона здоров'я. Фінансова країна нас контролює і допомагає юридично. І як правильно зробити документи, тому що трошки змінилося мова, але тим не мінімі, та дійшов лист управління охорони здоров'я, що до 2 серпня ми повинні вкласти у такі лист договори, щоб воно було, що там і чіткі рекомендації є. Як фінанси займалися, то там чітко було регламентовано до 1 серпня вкласти, щоб усі рішення пройшли через Міністерство фінансів, чітко ця сума була фіксована, вже воно було зараз відомо фінансам, я пишу, а зараз ми не знаємо, яка сума нам, яка сума надійде на район, вимушені це вкласти, тому що комісія не заперечує, прошу проголосувати, щоб винести це питання.
хай перечислять. Третє питання. Про затвердження положення про здійснення закупівель товарів, робіт і послуг виконавчими органами, комунальними закладами, установами та підприємствами Київської ради в системі електронних державних закупівель. Я ознайомився також з цим питанням. Якщо ви можете своїми словами, ну, я розумію, що все по електронному, там, можливо, трошки так, щоб доходчиво було. Ви, напевно, знаєте, що з 1 серпня вступає в система ProZorro, ну, в законодавчий рівень. Зараз вона йде як рекомендована, і міська рада інтенсивно стала займатися зараз закупівлею товарів, робіт і послуг через систему ProZorro. Всі зареєстровані, всі вже знають, який пакет документів необхідно подавати, тобто йде апробація. Але з 1.08 вона вже йде в законодавчому плані. Що ми зможемо, як міська влада, прописати додатково або понад? Це граничний розмір, який застосовується при укладанні договорів. На сьогодні державою система електронних закупівель не приймає замовлення менше 3 тисяч. Тобто, ну, встановлено, якщо на 100 гривень необхідно закупати там 100 варів, то електронна система їх не прийме. От 3 і вище. І вище. І не обмежено. По проєкту ми, скажімо так, рекомендували цей поріг збільшити до 10 тисяч. Але на сьогодні йдуть різні думки, і як будуть депутати на це погодяться, не погодяться. Або приймуть 3 тисячі, так як держава рекомендує в цій системі. Ну, це на сьогодні дискусійне, одне із самих таких великих дискусій в цьому положенні. І друге положення, що в разі, якщо не запропоновано в системі ProZorro, там виписаний порядок, як діяти в разі, якщо, ну, не визначено переможця в системі ProZorro. Наталія, скажіть, будь ласка, було так, стає так, це ще наука вперед, чи щось, щоб ProZorro, щоб менше, як ви вважаєте, це лучше, буде ліпше, що наука? Я вважаю, що це дійсно досить ProZorro. Пропозиція. Все за нас ще, щоб менше розтарати. Було зверху відкатом. Да, так. Вона придумана для цього, хоча і це не гарантує того, що відповідно. Я вже, у нас більше 40 було проведено закупівель на сьогоднішній день, ну, оформлено, скажімо. То я по аналізу можу чітко сказати, що результат оцих 40 закупівель ми зменшили договорну суму, яку ми, ну, повинні були орієнтовно закупити, десь на 133 тисячі ми закупили на суму менше. 21% менше. Найбільше, якщо ж таки йти по аналізу, де ми маємо можливість економити кошти, це безперечно медикаменти, де найбільші націнки, ну, скоріш всього, на рівні держави. Уже відпрацьовані до 100% йдуть націнки на... А ця програма, де є виробництво, є тендерне пропозиція, варта, спирт і тому подібне. На бензині немає на сьогоднішній день бензин, він по всій території України приблизно одинакова ціна, не зменшує. Тобто ми вже бачимо, якщо це там 100 варів, то на них пропозиції досить незначні, тому що націнка незначна і розбіжність по економії невелика. А от по деяким позиціям, можливо, економія бюджетних коштів. Я ще чинно питання до того. Чому ми пропонували 10 тисяч? Тому що, ну, економія, ну, якщо брати, ну, як чітко сказати, затрати часу, які на реєстрацію, на оброблення документів, на входження, на там місячний термін там, чи недільний термін чекання,
І іноді це недоцільно. І 10 тисяч можна вкласти. Якщо відпрацюється цей механізм, тоді його можна понижати, щоб затрати часу не розмовлятися. Максимальна сума за рік хоче розправити? Ну, до 200 тисяч, коли вже йде тендер на перший пропозицій. Тендер ще 200, так? Ну, 100-200. Ну, так, 200. З тим, що проведення змагань, да, і люди молоді спорту не можуть купити, наприклад, кубок, який стоїть дорожче 100 гривень. Це їхні внутрішні там, ну, право до основи, чи це... Я такого не знаю, обмеження йде по... Справа в тому, що я дивилася проєкту рішення Сумської міської ради, вони прийняли своїм рішенням, і це визначили. Чому у нас це діє якась інструкція міністерства молоді та спорту України, де оце прописано. Але я дивлюся, що Сумська міська рада визначилась сама. Просто дивіться, от зараз ми, наприклад, приїхали представники 4 областей на сьогоднішній момент. Коли ми зараз витратимо гроші, там, транспорт, тільки питання, проживання, все за кошти. Це, ну, це не одна тисяча гривень, скажімо так. І коли людина виграє, щось виграє, і коли ми вичить пластиковий кубок за 80 гривень, ну це буде стидно. Я не вірю, навіть, ну, спонсорські ж варіанти ніхто не зміняє. Ну, це буде стидно. Спонсорські не теж не зміняє. Це 100 гривень було 5 років назад, я розумію, що це були, ну, гроші. А на сьогоднішній день за 100 гривень не було кубок. От при обмеженні, я не володію, по бюджетним документам я не бачу. У мене зауваження по проєкту рішення. По-перше, відкриваємо. Контроль на заступника міського голови Бондаренка не може покладено. Організація за виконанням відповідного рішення може покладатися. А контроль обов'язково на постійному тут пункті. За організацію виконання літого покладається на заступника, ну там пункта, а контроль покладається на комісію питань бюджету. Хорошо. І друге питання. Ну, вибачте, що ви робите. У пункті 2.3 подивіться на заповідження заступника міського голови за розподілом обов'язків. У 2.3. Охорона здоров'я і освіта у нас за розподілом по керуючому. Це вам вже відповідь рішення вчинську? 2.3. 2.3 положення. Положення? Наталя Михайловна. Я читаю. Уже на керівництво відповідно до розподілу обов'язків. На керівництво. Ну, в саму положення. Розвіснення за кордони, хочу питати для заходу приймання та приймання кордону. А що, додати і керуючого зараму? Да. Я можу говорити за розподілом, а ще освіта і охорона здоров'я керуючу справу. Ага, що ви? Так. Заступник або керуючу, так, як... Я зрозуміла. Ну, я задіч. Так, так, так. І з частним варіантом нашого розподілу. А то ми на керуючу, ну, якось продумаємо. Я зрозуміла. Питання ще так далі. Попрошу, ви на сесії. Ваша пропозиція питання досить. Так, і чи які у вас є інші пропозиції? Що ви... Я підтримую ваше, так сказати, вам відміщення. Що 10 тисяч, 10 тисяч. Я не питання підтримую. Тут є різні думки, абсолютно. Є думка 10 тисяч. З точки зору, щоб зайвого клопоту не створювати. Є інша думка, також не говорять. Абсолютно має думку. Встановити норму, яка передбачена з трьох тисяч, і не заморачуватися, хай привикають. Встановлено 3 тисячі, щоб ми не
Ми вже зараз отримуємо деякі рахунки, наприклад, там 3000, 2999. Ілюш, що ж ми керівником? Якщо можна лучити два рахунки по 2999? Ну, про це ж питання. Да. Можливо, просто передбачено законом 3000. Все, на чому не дюрається, 3000, хай прививає. Хай зараз починають працювати, заявки робити, хай передбачають цей процес. Що ми робимо? За 3000? Тут такі думки є. Або такі, або такі. Однаково, якщо ми встановимо 10 тисяч, ми будемо отримувати 9999. Тільки ми порог змістимо трошки в другу сторону. Саме контроля за использованием денег. Легче контролировать 5 счетов по 3, чем 3 счета, ну, чем 2 счета по 10. Сам механізм. Ну, якщо через прозоро, значить через прозоро, питань немає. Ми зберечемо. Мені кажеться, що можна ж буде змінити, якщо буде бачити, що буквально це клопітно, можна буде змінити. На минулому тижні по лікарні нам довелося вмішуватись, тому що був заключений прямий договір там на постачання матеріалів, запустили його, припинили дію того прямого договору, запустили через прозоро і в результаті пропозиції отримали одну пропозицію, яка на 3000 дороже той, що була заключена. Що, ну, здравий сміст, що відміняти те, що дешевше, і брати через прозоро, тільки тому, що це через прозоро, ну, абсурдно. Та у нас вже є таких, у нас 10 у нас ті, що запропонували через прозоро, вони дійсно були дорожчі, ніж ті, що запропонували. В тому случаї, якщо угоди заключені, якщо у нас дешевше, просто вона ж не розтрагається, діє далі, так? Звичайно. Це якщо є можливість мінімалізувати затрати, тоді через обратно. Сам замисел роботи з цього прозору. Економія бюджетних коштів. Якщо ми через систему ми купуємо дорожче, що це за економія? Це не економія зовсім. Ну що, або ще щось, а ці розвитки, тому я думаю,
І є приложення. Ну, сумніша служба – це Сумська? Ну, ну, попередні зверні ми ж уїжджали, це ж вони виявили, вони ж це все зробили. Тому, якщо ми звернемо до них, ми з'явиться на сесію, відповідний лист, будь ласка, вживайте заходи, питання не вирішено, а там штрафи свої. Так і що? Якщо ви бачите, на гарантії держмагомеду. Я їх не розумію, прийти, об'яснити, тоді ми закрились. Я посилаю ворог, три візові пункти. Абсолютно. А комунальні заклади не вийдуть?
комунальний заклад. А війна в нас. Давайте відверто. По-перше, велике питання, чи він нам потрібен. Ну так, відверто кажучи. Велике питання, чи він нам потрібен. Інша справа, навіть якщо там, ну, скрипя зубами, приймаємо. Немає ніяких дій до цього. Вони ж не хочуть до нас переходити. Якби це був комунальний заклад, вже б ми працювали. Питання розміщення замовлення, можливо, серед підприємств міста. Перепрофілювання. Абсолютно. Перепрофілювання, штатної структури, забезпечення. Оптимізація. Якщо ви побачили, що там навчаються, наприклад, дітки, там, я знаю, з яких міст, ми б туди звернулися з проханням, шляхом передачі субвенції. Або ми б своїх дітей до них направили, вони б обмінялись. Це питання було якось опрацьовано. А як говорю, що це, щоб воно було комунальне? Їм ні баці, ні, їх вам що закривається? Так вони ж діють, вони ж тільки розмовляють. Ігор Юрійович 3 місяці назад їм каже, що ви зробили для того, щоб стати комунальним заклад? Нічого. Можливо, на це питання якраз на комісії. Спокійно ми от комісію. Я вже винесе на сесію. Я думаю, що ми його винесе на сесію, голосуємо так чи інакше і закриваємо питання. Тому що на сьогодні ми комісія обговорюємо, рекомендуємо вжити якихось дій, вони нічого не роблять. І... Ну, їм нормально, вони поки нічого не закрачаються, вони живуть, як і жили. Вони вже звернули до органів прокуратури з питання примусити Київську міську раду виконати вимоги законодавства з питання фінансування закладу. Ема, поважно, ну, хорошо. Або ж вже проголосуємо, або фінансуємо, або не фінансуємо. Знімемо питання. А якщо дітки фінансуємо, я розумію, що дітки мають півроку вже. За півроку не зроблено ніяких дієвих кроків. Ну, півроку 8 місяців вже. Це вже мав рік скоро. Так, скоро рік. Нічого не зменшена кількість людей, не зменшена затрати, не зроблено ніяких кроків для того, щоб це вже провести в комунальні заклади. У нас було, ми просто вимушені були його вже. А і плюс ще звернення прокуратури. Можна? Чесно, зараз намагаюся знайти. Але дивіться, інформація по професійно-технічним закладам. От у нас місто Охтирка. Фонд оплати праці 163,4 тисячі. Ставок. І фонд на виплату надбавки за високі досягнення 311,8. Вони платять всі надбавки, все нормально, це прекрасно. За високі досягнення. Тут же принципово повинно бути обґрунтування, які високі досягнення. Це ж не обґрунтування. Може, вони є, якщо є фінансовий ресурс. Зараз ж є кризис. Людей переводять, ну, нормальні менеджери переводять людей на полставки, там, ну, тимчасово десь зменшують. Десь зменшують кількість. А ми високі досягнення платимо тричі більше, ніж ставки. Ви щось хотіли? Да. Знайшла, поки добала коло Ігор Юрійович, знайшла. Уряд виділив майже 98 мільйонів гривень на підтримку професійно-технічної освіти. Є ця інформація, в принципі, на сторінці БОВИ, а я її побачила вже некоректно, Євгенія Афанасівна. Ну, але от цю статтю, якщо почитати, так, дотація йде, так? Так, дана дотація підтримує 20 міст, яких питома вага видатків на фінансування професійно-технічних навчальних закладів є більшою, ніж 20% від загального обсягу видатків місцевого бюджету. Тобто, чи попадаємо ми в ці 20%, чи не попадаємо? Вже їх з'їли давно. Це 98 мільйонів, які виділялись на початку року. Ми вже їх розподілили давним-давно і з'їли. Це публікація йде від 15 липня.
15 липня, ну може, Я можу ссылочку кинути. Що виділи? Просто я це читала. Ще 20%. Ми не прикладаємо, не попадемо 20%. Навіть якщо 12 мільйонів, ні. У нас... Скільки у нас видатки? Іменно наші видатки? Наші. 100 мільйонів. А вони хотять? Але 12. Але 24, щоб да. Тобто вони не попадають в ці 20%, нам прийдеться фінансувати саме. На самому деле питання вирішується надзвичайно просто. Перереєстровується заклад з Охтирки, той самий Тростянець. І все. І обласний бюджет. І все. Ну тут же ж обласний бюджет, це ж теж, вони ж слизні дяді дурніше. Ж їм доведеться фінансувати це все діло. Ну кому ви хочеться? Там вона. Комісія обласної ради устроїла істерику, що міський голова міста Охтирки саботує отримання, фінансування. Ми не хочемо до себе взяти, ми не саботуємо. А той гад саботує, він против дітей. Чого я вас попросила про... Ні, це не Бога. Це на комісії, гуманітарній, сільської, обласної. Попова докладувала, там устроїли істерику, хочуть мені істерику, ми їм покажемо, ми їм зробимо. Большой вопрос, я понимаю, что где-то надо куда-то простраивать, дозвать, кто не может учиться, не может, всегда училище там, да, было раньше кузнецы кадров. Ну извини, зачем нам сколько официантов и барменов, лучше бы было токаря или какие-то мастерики. Це інше, питання трошки. Питання зараз у тому, що нам потрібно принципово вирішити питання фінансування на сьогоднішній рік, тому що наступний рік, давайте чесно, буде то же саме. То же саме буде. Ну, якщо ми їх фінансуємо, то ми повинні відмовитись. Подивіться, коли тебе піднімали на тих комісіях питання виділення документації, тому що вони нам прислали лист, в тому числі із міністерства, що ми не можемо передати у комунальну власність до виготовлення документації. Тобто тих паспорта, по сей день ніхто палець у палець не вдарив. Два года документация готовляется. Два года, як це так? Просто вони не хочуть цього. Конечно, не хочуть. Я думаю, що нам буде ще поліч. Вона на якійсь з комісій так і сказала, що їй ставляться певні завдання, і вона не може за них, за рамки цих завдань. Десь відео є в інтернеті. Які завдання? Ну, стосовно того, що вона не може дооформити. Щоб передати. Можна, ну, абсолютно не виробляти. Ти стараєшся просто кажуть, ти відчитайся, що почала, ну дуже не спіши. Хай потом, хай повисить. Ми практики закриваються. А там тут теж діло, що їх тут прикриваються. Тут не питання дітей. Тут не питання дітей. Тут питання менеджменту, питання. Фінансування тут. Ну, давай так, 12 мільйонів на кону. 12 мільйонів це не копійки. Це не копійки. Що видатки сто? Це скільки у нас виходить нашого бюджету? Грубо говоря, 12%. Із всього нашого, то що ми зарабатуємо. Ну, без субвенцій. Я субвенції з пільги, субсидії, дітя, сім'ям з дітьми, я їх не вважаю ще 120 мільйонів. А наших коштів ніколи забирає. Область ніяк. Ну, нам давали мільйон 900. Вони ж дали. Ми виділи скільки? 1,6 мільйона. Ми виділи. Область 1,9 мільйона. Область 1,9 мільйона. Оце вони ось до червня місяця цих коштів хватило, наших і їх. А далі не понятно, що область більше не дає. Більше все. Більше не дає. А ми не можемо його потягнути в махіну. І то ми ж давали свій 1,6 мільйона, ви ж пам'ятаєте, за умов, що вони щось зроблять, як до чогось не дойдуть. Ви читаєте, що вони зробили на 1,6 мільйона? Вони відчекаються, вони скажуть, ми дали зарплату, ми платили стипендії, харчування, це вони їх потратили. Но механізм переведення комунальну власність, він не запущений. А що? А зменшення затрат?
Нічого. Нічого. Надбавки за високі досягнення. Це дії чи бездіяльність? А ми їх перевірити не можемо. Це ж не наш заклад. Це ж не наш заклад. Там Михайло, а листа останнього спитиву немає? Немає. Жоден разів листа да, принести, а то покажіть. Ну, зачем? Ну, не все клас. Ну, от Бог сказав, що. Ви просто дайте нам листи, дайте нам звернення. Отпуск. Я вірю, ну, голосуємо, що? За... Ні, ми голосуємо. На сесії ми голосуємо. Виносимо на сесії. Вирішуємо, що ми? Фінансуємо з міського бюджету. Ні, фінансуємо. Що далі? Приймаємо, якщо приймаємо рішення фінансувати, вносимо зміни до бюджету і фінансуємо. А якщо, якщо не, то формуємо, що рішенням сесії прийнято рішення депутатів, прийнято рішення про невиділення коштів. Все, яка будь ласка, ловіть так хотіть, я не все. Плюс прокуратура, вони навіть зобов'язані, що тоді начислити навіть заробітні плати в казначейство, вони не можуть начислити. На сьогоднішній день вони таких вже не взяти зобов'язань 473 тисячі. Це енергоносії. Тобто, ну, я так розумію, що сознательно зараз сніжний ком, потім цей весь сніжний ком буде піднятий, покажуть пальцем на видаватись, вон вони, то вони видаваті грошей не дали. І, а тут діти. Тут діти, а там. Я насчитала на два місцевим бюджетом на видатки для професійно-технічної освіти у розмірі 98 мільйонів гривень. Відповідну постанову Кабміну номер 420 було прийнято 14 липня. Так навіть можна не дивитися цю постанову. 98 мільйонів гривень. На всю Україну нам, тільки нам, не вистачає 12 мінус 3. 6. Ну про що ми говоримо? 9. 9. Ну про що ми говоримо? Ну, то це дуже ну, і перелік тут, і перелік міст, яким дається стабілізаційні дотації. Ми Сумській області щось взяли Коломияр, Ржищів, Олександрія, Дорогобич, Новий Розділ, Стрій, Червоноград, Вознесенськ, Павлодар, Дубно, Острог, Лебедин, Шостка, Кременець, Первомайський, Чугуїв, Батутіни і Кам'янь. Все. Лебедини шостка, це там, де вони ну, моноструктури, скажімо. Без фільму. Там вже були приключення ще не. Це ж хтось готував подання туди? Департамент же готував. А я все що вирішив. Департамент готував. Лебедини шостка. Шостки, що менший бюджет? Ні. А зараз скажу, скільки Лебедину? 448 тисяч, а шостий 137 тисяч. Мільйонів. 3 мільйона 137 тисяч. Це теж на кош час покривати цю точно повністю. Якщо вони 20% від бюджету, то у них заклад менше. З трію там ситуація ж теж декілька місць. У них 18.
мільйон досить щось мусити зробити, чи що це штуки. Там чи три, кажеться, три чи значить, погано наші бастували, треба було не тут, а під Кабміном, те, що їм казали. А ми їм про це казали, не тут треба було бастувати. Прекрасно. Душі депутату Верховної Ради. Ні, ну ви ж вирішили. Ви пішли у них на поводу. Пішли. Ну, на поводу чи на зустріч? На поводу. Ні, на поводу. На поводу. Це було на поводу. 3-4 рази за півдня міняти думку, то це на поводу. Перед сесією, коли внушення приїжджали робити, в той день, коли сесія була, коли вони виступали. Ні, стоп, по внушенню, секундочку, ви їх обіцяли свої сім'я, мільйон дівчат? Вони їх дали. Так, вони їх дали. Так що це було не внушення. Там просто... І наші гроші, ну ми ж про це обговорювали, наші гроші, то, ті, що ми виділили 1,6 мільйона, скільки нам повернулося через старт дотацію? Не на ПТО. Вони вернули ці гроші, так що не нам. Ви не знаєте ситуації того? Знаю. Та не знаєте. Ділайте він, що знаєте. Ви розказували. Коротенько ще вчора ми відвідали місто Красногорів та участь у святкуванні Дня міста. Німце господа Алексеєв, Коротенко і Маківан. Взяли участь у закладах, привезли там кілька сувенірів. Стоїмо на площі, де святкування Дня міста. Веденко так щось катає по землі. Прямо там. Ну, там видно прильот, там прильот, там прильот. Місто, звісно, в власному состоянні, запущення, газу нема, вода в парках стоїть. Населення практично состав 15 тисяч. Ми приїхали вранці, приїхали вранці, там вечором був страшний бой. Страшний бой. Позавчора дивився. Позавчора там було дуже жарко. Фірмія прийшла. Листя, це показував голова адміністрації, в кабінеті там ті, що прилетіли. Радовці, або показував нове оружие приміняють, знайшли вони сердечники з обмінного урана і цю пушку противотанкову, що прошиває 4 здання на складі, не розпинається, вивалюється на світі, знайшли вони такий кусок. Ну, отак за вишки, отак десь отак діаметр, вес кілограма 2. Такий кусочок кілограма 2, страшно, ручки такі гуляють. Народ спитання, народ зібрався, кстати, ну, сама структура города, ну, сад, город-сад, що називається. Склад, сквер, парк, сквер, дуже зелений, в прекрасному состоянии, запущено, быть-то дорожче. Воды нема, надо, скорее всего, не буде. Жизнь не ладно, не буде. Ну, радує, що саме свято пройшло на українських мовах. Були шиванки, дітки в національних костюмах виступають. Приїхали там артисти з Києва. Є різні люди, вони не ховаються. Є кони такі, що відкрито не кричать, що вони там. Росії, ну, видно, поліція вже як вони реагують. В основному, що помітили, що люди просто так. Замовились, поділять, які умови. Вони вже хочуть жити по-другому. Комбінат у них там, чого вчора був День міста, тому що в багатьох містах,
запас, він відмічається дільні полога. Це був дільні полога по середньому. Це ж у них розвивче підприємство, завод по производству футіровочним. Називається. Теплоізоляцію, що до мініпечі футірують внутрі ось. Ми ж Краснополі у нас завод. Технічці, що роблять? Завод огнеупору. Завод не може працювати, тому що він не працює тільки на газу. Газ приїхав, іде так, траса, той траса, де воздушний газопровод. По ньому прямо видно, що який він посічений. Закопали, все, зробили пацієнти, це яким ви зробили пацієнти. ГРС-ка стоїть отак, ну, по трасі, це практически нульок, так як називаємо, ну, лінія фронту. Їдеш по трасі, газопровод справа. А потім, ну так, технологічно, чуть ближче до Сєпарова, тобі стоїть ГРС, де треба включити. Цей газ і завод заводить, не дають включати. Тільки туди під'їжджають, накривають, зразу не дають включати. І їм чихати на людей, що там завод, зарплати, чим хуже, тим більше. Нічого не можуть зробити. ГРС, тому що ГРС стоїть на високому давленні. Якщо не включиться там, газу просто так. Все ж це не зробили. Світу нема, вуличного освіщення нема. Поставили в цьому году фонарі, такі от сонячні батареї там, по проєкту. Ну і там на голову несколько штук буквально стоїть. Ну, і другого виходу просто немає. Просто немає другого. А магазини функціонують? Магазини функціонують, аптеки функціонують. Ну, не скажу, що там. По сортименту нормально. Ну, город не живе там такою життю. Получається, що люди ночі не сплять і днем отдыхають. Що ночі не посмішують. Вечора тільки починає тиміти, починається. Після 6 вечора утром виходимо по вулицям, убираємо вітки, які позрізували кулями, снарядами, убираємо вітки, потім починається жити. А розрушень багато, так? Розрушень криш нових дуже багато. Практично всі, дві криші. Це думаю, що... Це ті, що є, не дикі, вони... Їх вже розрушають, їх встановлюють вже зразу, тому що довго. Забори, це йдеш по городу, там забори посічені. Його не міняють, тому що вони є, заглянуть можна, але він цілий. Допустим, там парк така, йдемо парк така, як парапет, і накритий бетонний перепет, прильот є. І дивимо. Кругом дерево, там в центральному парку дуже саме. Розповод знайшли, почали подивлятися, де ж воно прилетіло, через 10 метрів, десь машині і прильот, і потім дерево, там дерево побите, там ветки почесані. Причому осколок, там випрямлив, тому що подивився в матеріалі, є. Він, ну, не так осколок, він не вважав, що так. Комфорт, на святого ванні, ідемо там, так от, ці всі
16. Кафешка, яка стоїть, там мороженого, воду продають, без спиртного, без нічого. Сидить, ну, чесно говоря, обратили внимание, пані Наталя пише, це жінка подивиться, то скаже, що чоловік боїться. Обратили внимание, що підходить, іде дівчина. Ну, я не знаю, ну, влади тривати невозможно. Во-первых, одежда соответствующая, ну, вчера, ну,